Шановні студенти, я Резнік Олег Миколайович, старший викладач кафедри адміністративно-господарського права та фінансово-економічної безпеки Сумського державного університету, кандидат юридичних наук, хочу представити навчальну дисципліну криміналістика, яка буде вивчатися вами. Криміналістика для будь-якого фахівця в галузі права є важливою, оскільки в даній навчальній дисципліні вивчаються основні закономірності, збирання, дослідження і оцінка доказів, які підтверджують факти вчинення кримінальних правопорушень і тому мають можливе значення для ефективної боротьби зі злочинністю в нашій державі. Під час вивчення даної навчальної дисципліни ви матимете можливість отримати теоретичні знання та практичні навички з таких тем – криміналістичної техніки, криміналістичної тактики, а також методики розслідування окремих видів злочинів. Бажаю вам успіхів при вивченні даної дисципліни. До зустрічі!